Мої вітання всім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні, 30 серпня, розпочинається відправка військовозобов'язаних на декілька військових полігонів Західної України для проходження відповідної військової підготовки. Загалом на військові збори буде залучено близько 500 жителів нашої області. Кого покличуть на збори, запитаємо гостей нашої студії. Поруч зі мною заступник військового комісара, начальник мобілізаційного відділу Тернопільського обласного військового комісаріату, полковник Микола Бойко. Доброго вечора, кажу вам. І головний сержант бригади територіальної оборони Володимир Грицина. Вітаю вас. Пане Микола, власне, військовослужбовців та військовозобов'язаних, яких військових частин викликають на збори цими днями, цього тижня і куди? Цього тижня викликають військовозобов'язаних, які, в першу чергу, не проходили службу під час мобілізації, не зараховані в оперативний резерв. Це військовозобов'язані оперативного резерву другої черги, які перебувають на обліку в військових комісаріатах, залучають їх дійсно на декілька навчальних центрів, де вони будуть проходити протягом місяця навчання за своїми обліковими спеціальностями або споріднені спеціальності, які вони можуть освоїти, навчитися. Це буде як індивідуальна підготовка, так і діє в складі підрозділів, щоб вони спільно навчилися діяти в тих чи інших умовах. Де буде відбуватися це навчання? Це навчання буде відбуватися в Рівненській області і в Львівській області, село Старич. Власне, чи це військові з військовою спеціальністю, підготовкою, чи це контрактники, чи це колишні військові, чи це ті, хто лише підписав контракт на резервну службу? Ні, це в першу чергу військовозобов'язані, які перебувають на обліку в військових комісаріатах, віком від 18 до 60 років. Зараз багато юнаків віком десь там 50-45 років кажуть: «О, я старший, чого мене викликають?» Військовозобов'язані перебувають на обліку до 60 років, і в цей період, коли вони перебувають на військовому обліку, їх можуть викликати на навчальні збори. Взагалі терміном до 10 місяців вони можуть проходити за весь період перебування на обліку навчання в тих чи інших навчальних центрах. Вони будуть проходити навчання тільки в навчальних центрах, бо дехто кажуть: «О, нас заберуть, призвуть і відправлять в АТО». Ніхто нікого не буде відправляти. Вони направляються в навчальні центри і через місяць так само автобусом їх заберуть з навчальних центрів і привезуть у військовий комісаріат. Скільки людей покликали, як відбувалася система оповіщення? Чи це, і чи всі прийшли, кого запрошували? Оповіщення здійснювалося через систему воєнкоматів, через ЖЕКи, через підприємства, установи, організації, сільські ради. Військові комісаріати відбирали фахівців по тих чи інших військово-облікових спеціальностях, в картотеках в себе виписували повістки, і ці повістки вручалися або працівниками військкомату, або через сільські ради, або керівникам підприємства доводилося розпорядження на виклик цих юнаків. Юнаки викликалися в військовий комісаріат, з ними уточнялися військово-облікові дані, проходилися медичні комісії, щоб визначити степень стану здоров'я. Тому що юнаки, які не придатні по стану здоров'я, вони не можуть бути залучені на військові збори. Також статтею 30 закону України про військовий обов'язок обумовлено, хто не може залучатися на навчальні або перевірочні збори. Цей закон є в відкритому доступі. Хтось, якщо сумнівається, що його законно чи незаконно покликали на збори, може ознайомитися і побачити, закон у воєнкоматі діє чи незаконно. Чи були ті, хто отримав повістки і не прийшли, так? Ну, ще поки що ми не можемо сказати, тому що відправка буде сьогодні вечором здійснюється, то тобто юнакам вручено повістки, щоб вони прибули в ту годину, яку визначив військовий комісаріат. Після цього буде формуватися команда і відправлятися автобусами. Власне, що буде з тими юнаками, які отримали, але не прийшли? В законодавстві передбачена стаття 337 Кримінального кодексу «Ухилення від проходження навчальних зборів», яка передбачає до 1,5 року обмеження волі. Ми чи можемо говорити про кількість людей, які поїдуть з нашої області на ці навчальні збори до Рівненщини та Львівщини? Ну, близько 500 чоловік викликано, це сформовані команди, будуть відправлятися. Ну, власне, давайте подивимося, як в Рівному готуються до того, щоб прийняти тих, кого призвали на навчальні збори. Ми маємо сюжет наших колег з Рівненщини. Прошу відео до ефіру. Так, з висоти виглядає одне із двох наметових містечок, облаштованих на полігоні. У них протягом місяця житимуть резервісти із бригад оперативного командування «Захід». Зараз ми знаходимося в типовій палаці УСБ-56, яка розрахована на 24 ліжкомісця. Тобто, ми бачимо, поставлені ліжка, всі нові ліжка типу П, польові, кожне воно обладнане
матрасом першої категорії, які ми видали. Відповідно, військовослужбовці, ті, що будуть призиватися на збори на навчання, будуть, крім того, ще забезпечені спальними мішками. Тобто для розміщення особового складу передбачено також в холодну пору часу підчавуна, яка обладнана вогнегасником, і в одній палаці буде розміщуватись 24 чоловіка. Освітлення, 36 вольт, все присутнє. На Рівненському полігоні є власна свердловина, з якої качають воду. А це значно полегшує завдання тилових служб у створенні належних умов, розповів Роман Забава. У містечку облаштували душову та умивальники. Тут встановлено 6 польових умивальників, на тому містечку 4. Тут загалом 10 умивальників. Вода, що дуже добре є, подається із свердловин, які є встановлені на полігоні, які в повній мірі їхня кількість забезпечує потребу у воді для гігієнічних потреб кожного військовослужбовця. Для щоденної помивки особового складу, тобто після занять, прийняття душу літнього, також розгорнуто силами частин формувачів ДДП-2, тобто душова дезінфікаційна установка, прицеп на базі прицепу, який після занять кожен військовослужбовець може прийти і прийняти літній душ і також з подачею гарячої води. Їжу для резервістів будуть готувати не в польових умовах, а у їдальні військової частини на полігоні. Звідти у термосах її привезуть на пункти роздачі. В даній палаці передбачено місце для видачі гарячої їжі, яка буде здійснюватись на підноси в одноразову посуду. Тобто передбачені місця для підносів, відповідно місця, лавочки приготовлені для того, щоб ставити термоси. І відповідно, згідно норми контрольної порції, буде здійснюватися видача термоса. Військовослужбовці тут отримують і далі приходять в палатку для приймання їжі. Будь ласка. За словами Романа Забави, для резервістів, на відміну від військовослужбовців, не передбачено забезпечення бутильованою питною водою. Але силами ОК «Захід» вдалося це владнати, і кожен військовозобов'язаний матиме 1,5 літра води на добу. А це привезли обід для бійців бригади, які готують наметове містечко до прибуття резервістів. Ми поцікавилися, що сьогодні у меню. Сьогодні на обід у нас був по загальній військовій нормі номер 1 суп, макарони, гречка, салат капусняний, булочка, хліб, компот, також м'ясо. Порівняно з каталогом, це є нормально для військовослужбовців в польових умовах, тому що по каталогу є норма по калорійності, а по загальній військовій нормі, по нормі, яка положена з кожного військовослужбовцю. Тобто по вазі? По вазі, по грамам. Як розповів старший офіцер прес-центру ОК «Захід» Ярослав Мельничук, по завершенню навчань резервісти отримують одноразову грошову виплату. Її розмір, зокрема, буде залежати від часу перебування на полігоні та звання. На період проведення цих зборів за кожним резервістом, який буде тут навчатися, залишається місце, трудове місце, залишається заробітна плата. От, окрім цього, надається медичне страхування, соціальне страхування, забезпечується формою одягу, харчуванням і всім необхідним. Власне, навчальні збори, які триватимуть в Рівному, на ці збори приїдуть кілька тисяч резервістів з оперативного командування «Захід». Про це нам повідомили наші колеги з Рівного. Пане Володимире, ви були на таких зборах, ми бачили, як готуються, як будуть жити резервісти, як будуть, які побутові умови. Власне, як відбувається навчання, до вас запитання, чого в першу чергу, та чи теорія, практика, і чим цей полігон потужніший і більший, ніж те, що можемо ми тут забезпечити для військовослужбовців? Я перебував на таких навчаннях, це в Львівській області, на Яворівському полігоні, так, і що мені дуже сподобалося, те, що інструктора, які проводили нам заняття, це молоді сержанти, які мають реальний бойовий досвід, і це було такий свого роду навіть обмін досвідом між нами, резервістами, і інструкторами. Тобто це дійсно був такий дуже цікавий досвід.
Чим відрізняється? Ну, по-перше, це все ж таки масштабами. Львівський полігон набагато більший, ніж Тернопільський навчальний центр, тобто в нас це навіть не полігон, так, і з другої сторони це можливостями по навиках тої самої володіння стрілецької зброї, інженерної справи, медицини. На жаль, от в цьому питанні Тернопільська область має ще попрацювати, це моя думка. Хто може стати резервістом і чи можна підписати контракт, щоб поїхати, так, здобути навички чи навіть професію військового? Резервістом може стати будь-який юнак віком від 18 до 60 років. Основна задача – це вибрати ту частину, з якою він хоче заключити контракт на проходження служби в резерві, і в подальшому буде залучатися тільки до цієї військової частини. Ось так, якщо ми правильно розуміємо, що збори відбуваються для тих, кого мобілізували, військовозобов'язаних, і ті, хто підписав контракт, хто хоче, хто обрав для себе такий шлях, таку спеціальність. Так. Резерв що означає? Тобто, що це ми живемо в цивільному житті, займаємося побутовими справами, ходимо на основну роботу, але... Але здобуваємо, вдосконалюємо свій фаховий рівень як військовослужбовці. Але ще в чому перевага, що резервіст, який заключив контракт, він проходить зборові заходи тільки в тій частині, який він з якою він заключив контракт, або в навчальних центрах потужних, які будуть вже готувати взагалі для цієї самої частини. І грошове забезпечення, яке отримує військовозобов'язаний і військово-резервіст, воно відрізняється суттєво. Тобто, наприклад, якщо військовозобов'язаний поїде на збори, буде отримати по завершенню зборів від 2 до 3 тисяч гривень. То за місяць. За місяць, так. Да, то резервіст від 5 до 8 тисяч гривень. Ну, але, власне, основне місце роботи зберігається, і заробітна плата також. Так, так. За ним зберігається робоче місце, середня заробітна плата на місці роботи. Підприємство так само компенсується ці витрати, які він понесе, виплачуючи працівнику своєму, який буде на зборах, від за рахунок бюджету, який передбачений Міністерством оборони, йому би компенсовані ці витрати, які він понесе. Власне, сам термін «резерв» означає, що у разі, так, у разі надзвичайних станів чи у разі повномасштабної війни цих людей покличуть пізніше, після того, коли основна армія вже буде на виконанні своїх обов'язків. Да, так, але от резервісти, які заключили контракт, вони будуть так само в першу чергу, але в тій частині, в якій він заключив контракт. Якщо військовозобов'язані будуть по мірі потреби залучати в ті чи інші частини, чи перенавчати, то резервіст є, він знає, що він йде до того командира, він знає своїх побратимів, з якими він буде разом воювати, він фахівець на своїй посаді, і тому він буде в ту частину. От саме такі великі збори, з якою періодичністю відбуваються? Ну, такі, як правило, відбуваються раз в 2 роки, а взагалі-то ті, що заключили контракт, вони на протязі року, як правило, залучаються від 10 днів до місяця часу. Які ще переваги є для резервістів, окрім того, що зберігається місце роботи, є заробітня плата, як ви кажете, в залежності від того, чи контракт, чи мобілізований, чи, можливо, ще є привілеї, можливо, можна зробити таку військову кар'єру, і, скажімо, навіть для студентів в першу чергу? Можливо, я теж доповню трішки товариша полковника, так. Чим перевага служби в резерві? Це те, що дуже багато хлопців, які вже відслужили і особливо приймали участь в АТО, ООС, так, щоб підтримувати свою кваліфікацію і свою військово-облікову спеціальність, вони якраз йдуть в резерв і дуже багато належать до оперативних резервів першої і другої черги. Так, це теж є позитивно, те, що перше, не втрачаються навики, які здобуті під час проходження військової служби, а друга частина – це те, що є повноцінний контакт з своїм підрозділом, відділенням, ротою, взводом. Так, це теж дуже важливо. В разі, якщо буде загострення ситуації, людина вже чітко займає своє конкретне місце в строю, тобто немає такого, що там пошук підрозділів і так далі. Теж хотів би звернути увагу, що зараз є досить багато різних соціальних програм, наприклад, для резервістів і для людей, які підписують контракти з бригадою територіальної оборони. Це, наприклад, таким плюсом є це першочергове забезпечення садочком для дітей.
Зараз подані декілька законопроєктів в Верховну Раду для якраз розвитку і бригади територіальної оборони, і військової служби в резерві. Тобто ситуація змінюється, і я думаю, що дуже позитивно, оскільки, наскільки я знаю, зараз по питаннях військової служби у резерві і територіальної оборони задіяні радники з країн Прибалтики, які мають дуже хороший досвід якраз формування бригад територіальної оборони і залучення військових резервів. Ми почали говорити про бригаду тероборони. Зараз також будуть відбуватися навчання резервістів цієї бригади. Розкажіть, де вони будуть відбуватися і коли розпочинається? Ну, бригади територіальної оборони вже не одноразово проводилися. Вони проводяться, як правило, на території області. Проводилися вони в Чортківському районі, в Борщівському. Зараз будуть проходити в Бучицькому районі. Залучається цього разу керівництво бригади і батальйонів, які формуються на території бригади. Вони будуть проходити з 31 по 6 вересня. Тобто на протязі 7 днів їх будуть навчати військово-облікової спеціальності, вдосконалювати їх фаховий рівень. Які завдання тут на місцях, якщо ми говоримо про збори, які відбуваються в Рівному, так, на Львівщині, і, власне, тут ця частина, тобто це залежить від того, хто з якою частиною, з якою бригадою підпише контракт, але щодо мобілізації, тобто як ви приймаєте рішення, кого, коли, кого залишити на території Тернопільської області, і тут нехай проходять навчання і будуть належати до місцевої тероборони, чи відправити далі? Ну, основний критерій – це військово-облікова спеціальність, яку юнак здобув під час проходження служби або під час проходження тих чи інших навчальних зборів. По цьому критерію, якщо частині потрібні, то якщо, наприклад, хлопець є водій, а частині не потрібно водія, то ми його не направимо. Хіба що, якщо він заключив контракт з цією частиною, то він піде в цю частину. А так, взагалі, по заявкам командирів військових частин формуються, які фахівці потрібні. В військкоматах вибирають з вільних залишків цих фахівців, оповіщають і потім здійснюється направлення в ті чи інші військові частини. Яких фахівців зараз не вистачає, кого ви би хотіли запросити? Ну, зараз в Збройних силах дуже великий дефіцит – це водіїв, тому як і дійсні військовослужбовці, контрактники, які проходять військову службу, не вистачає, так і взагалі, ніби вона цивільна спеціальність порівняно з військовою, але в той же час треба мати фаховий рівень, щоб одне діло їхати на машині, а друге – тягнути гармату за собою, переміщати і це. Тому десь оцей основний критерій. Але взагалі фахівців достатньо, тому проходять періодично навчання дефіцитних спеціалістів, тобто перевчає хлопців з однієї військово-облікової спеціальності на іншу, в якій є потреба. Чи є багато жінок серед резервістів, які вони обіймають посади? На жаль, у нас ще немає дівчат, які б заключили контракт на проходження служби в резерві. Але посади передбачають, тобто, якщо виявиться бажання, заключається контракт, буде направлено в навчальний центр, коли буде здійснюється фахова підготовка по цьому профілю. І так само запрошуємо дівчат на службу в резерві. Власне, у нас є відеоматеріал зі стрілецького дня, власне, також навчання військових територіальної оборони. Давайте подивимося. Військовозобов'язаний з Ланівців Іван Лобунь працює вчителем української мови та літератури у підрозділі територіальної оборони 2 роки. Проходить навчальну підготовку до стрільби з пістолета Макарова. Інженерну справу, як працювати, це безпосередньо на місцевості, коли є розтяжка, які небезпеки, як працювати індивідуально, як працювати в команді, які є ризики, які є помилки. І основне навантаження, що за тебе відповідаєш перше. Ти відповідаєш сам за себе, а потім відповідаєш за товариша. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Територіальна оборона загартовує, підготовлює до таких випадків, як зараз в нас є на сході. За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Роман Зубик. Автоматично піднімається мішені, випускається мішені, фіксується кількість попадань. Відомості стрільби вже відповідно командир бачить, як його особовий склад може кому приділити більше уваги на вогневу підготовку. Залишіть, будь ласка, двигун.
Військовозобов'язаний Степан Дунаєцький із села Мечищів Бержанського району вчиться, як діяти на блокпості. Працювали на блокпості, перевіряли документи, перевіряли машину на наявність вибухівки заборонених предметів. На цій навчальній точці працює інструктор з позивним «Доцент». Навчаються, як проводити огляд автомобіля, як розміщувати блокпост, які проводити операції, як спілкуватись між собою, заходи безпеки. Права нога! Граната! Навчає медичної підготовки інструктор Наталія Колодій. Як ми навчили? Норматив у нас є 15 секунд, в натовській армії 7. Жгути накладаються при критичних кровотечах. Ну і зараз ми вчимося відрізняти критичні кровотечі від некритичних, тому що є моменти, коли жгути просто не потрібні. Всі військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, сьогодні в рамках єдиного стрілецького дня вдосконалюють свої знання з бойової підготовки. Наші військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, мають сьогодні можливість вдосконалити свої знання. Єдиний стрілецький день ми проводимо щомісячно по п'ятницям. Пане Володимире, скажіть, що найскладніше на цих навчаннях і, власне, яка має бути підготовка, якщо ми говоримо про тих, хто планує підписати контракт ще кожному підсилу? Я думаю, що жодних складностей нема, так? Тому що будь-який боєць, курсант, який проходить збори з бригадою територіальної оборони, маючи він військовий досвід чи частина чоловіків, жінок, які проходять ті ж самі єдині стрілецькі дні або інші навчання з бригадою територіальної оборони, які не мають жодного військового досвіду, так вони навчаються і можна навчитися. Що мені дуже імпонує і подобається, так що люди почали цікавитись цим питанням і з кожним разом навіть подивитися рівень підготовки тих самих бійців територіальної оборони, він зростає. Чи більше навіть охочих стати частиною бригади тероборони, тому що це ж на місці, це ж в межах області, правильно я розумію? Так. Тобто це за будь-яких умов вас нікуди не відвезуть, тому що це місцеве питання? Ну, власне, для чи мене тут також є нестача? Нестача, на жаль, є, так, але для того ми проводимо ряд заходів, особливо це з вищими навчальними закладами, тому що я думаю, що це теж буде цікаво для студентів, оскільки зараз по законодавству дозволено, підписавши два контракти по 3 роки, наприклад, це така програма як для студентів, так, які перебувають 5 і понад 5 років на території Тернопільської області, вони автоматично фактично проходять військову службу. Цікаво теж є те, що це все ж таки наше місто, наша область, яку потрібно захищати. А тобто живемо в такий час. Бригада тероборони передбачає те, що це захист, ну, в принципі, ми ж не прикордонна область, так? Тобто найважливіша функція – захист важливих об'єктів від завданнями територіальної оборони – це є захист важливих об'єктів інфраструктури, влади. Також це супровід, допомога в переміщенні Збройних сил, контрдиверсійна боротьба, ну, і питання охорони правопорядку і законності на території Тернопільської області, якщо ми говоримо про область. Чи може резервіст збудувати військову кар'єру, тобто не підписуючи такий контракт строковий на військову службу, а лише будучи в резерві? Так, однозначно може, тому що передбачено законодавством, як і отримання чергових військових звань, направлення на ті чи інші курси. Хочу для прикладу сказати, що будучи військовослужбовцем служби в резерві, можна опанувати нові військові облікові спеціальності, які споріднені з цивільними. Наприклад, поїхати навчатися той самий Київський інститут телекомунікації і зв'язку, отримати військову і споріднену цивільну спеціальність і рости і в тому плані, і в тому плані. Так само законодавством передбачено щодо збільшення грошових виплат військовослужбовцям, які проходять службу в резерві. Як я на початку озвучив, і десь в проєктах законодавства, щоб
військовозобов'язаний, який заключив контракт на службу в резерві, за період зборів отримав, так як і діючий військовослужбовець. Тобто більше 10 тисяч гривень, щоб десь було стимул юнакам їхати на збори, навчатися і рости в фаховому рівні і в військовому. Власне, коли, окрім цих зборів, ми бачили, що відбуваються стрілецькі дні, тобто які навчання відбуваються тут на місці, якщо ми не говоримо про великі загальноукраїнські збори? Можливо, да. Я відповім так, тому що зараз в бригаді територіальної оборони ми створили такий інструкторський центр. Так. Скільки є підрозділів в бригаді? Про це я не зможу вам відповісти. Таємниця, так. Але час від часу, навіть незважаючи на єдиний стрілецький день, який проходить кожного місяця, ми проводимо теж додаткові заняття. Це і по напрямку тактична медицина, інженерна справа, інших напрямках. Це теж позитивно досвідом Тернопільської області, це є взаємодія з вищими навчальними закладами, тому що на базі політехнічного університету є певні розробки в системах зв'язку і безпілотних технологій з медуніверситетом, напрацювання це по тактичній медицині, оскільки дуже хороший симуляційний центр, ну і також з економічним, тобто теж запрошуємо на наші курси. Як підписати контракт, наскільки його можна підписати і чи можна потім, якщо змінити так частину, змінити бригаду? Контракт можна підписати, для цього потрібно звернутися в військовий комісаріат, якому ви перебуваєте на обліку, або взагалі на території, якого знаходитеся. Там дадуть перелік документів, контракт і підписується з обласним військовим комісаріатом в лиці Міністерства оборони, підписується контракт. Десь більшість лякає того, що я підпишу контракт, все це нічого. Згідно статті 26 закону України про службу військовому резерві передбачено дуже багато пунктів, згідно яких можна розірвати той контракт без наслідків для військовозобов'язаних. Тільки треба зробити в межах законодавства, завчасно попередивши і оформивши відповідні документи. Да, якщо військовослужбовець заключив контракт, він десь знайшов інше, то так само здійснюється перевід в іншу частину по документах і просто залучатися на навчання вже з іншою військовою частиною. Мінімальний термін? Від 3 років. Ну, і, власне, нагадайте, коли відправляють резервістів і куди, і що ми розмежували, де Бучач, де в нас загальноукраїнські збори? Розмежувати нема чого. Юнаки повинні прибути в військовий комісаріат в час і в день, який визначено їм в повістках. Ці військові комісаріати доставляють цих юнаків транспортом на обласний збірний пункт, де будуть формуватися команди і відправляються вже по навчальних центрах. Тобто вони ще не знають, куди вони можуть поїхати? Чи до... Ні, їм всім юнакам доводиться, куди вони їдуть, бо військові комісаріати відбирають по спеціальностях. І це знають юнаки, які будуть їхати в Бучі, знають, які будуть їхати в Рівне, які будуть їхати в Старич. Тобто сьогодні вночі 500 юнаків так поїдуть на навчання, на збори резервістів. Ну, тож, власне, будемо проводжати, бажати доброго навчання, гарної роботи. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою. До зустрічі в ефірі.